Війна забирає життя, домівки, калічить душі. Діти прифронтових територій щодня у небезпеці. Благодійний проєкт «Дітям війни» – це переміщення дітей з прифронтових територій до рекреаційних зон, туристичних і готельних комплексів Заходу України. Оздоровлення та психологічна допомога без відриву від навчання, під наглядом професійних психологів і вихователів. Ми повертаємо дітям відчуття безпеки та щасливе дитинство. Діти війни потребують вашої підтримки. Долучайтеся!